Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко і сурдоперекладач Надія Коцовська. Скільки тонн зерна не вистачає на чортківських складах Держрезерву, мають з'ясувати до кінця наступного тижня. Про це сьогодні повідомив виконувач обов'язків директора чортківського комбінату Денис Мартиненко. За його словами, зараз на складах завершують інвентаризацію зерна. Її почали через інформацію про розкрадання майна Держрезерву. Нагадаю, 20 травня колишній директор Держрезерву України Ярослав Погорілий повідомив, що під час перевірки виявили нестачу зерна на суму понад 800 мільйонів гривень. Як переважують зерно на чортківських складах, дивіться. Це склади чортківського комбінату хлібопродуктів Держрезерву. Ось так тут відбувається інвентаризація зерна. Спершу його пересипають у вантажівку, далі вона заїжджає на спеціальні ваги. Тут відбирають проби зерна і зважують його, каже виконувач обов'язків директора цього комбінату Денис Мартиненко. Було багато інформації, що тут є нестача. Ми провели внутрішню інвентаризацію. Це все було по обліку. У нас було 50 тисяч зернових. Це те, що в нас було по документах. А що у нас було в реальності, це майже 50% не вистачало. З тим, хто нам подавав заявку на відвантаження, ми усім відвантажили їхнє зерно. Всі контракти виконані. За фактом привласнення майна Держрезерву України, поліція відкрила кримінальне провадження. За це винних можуть ув'язнити до 12 років. Про це на своїй фейсбук-сторінці написав радник міністра внутрішніх справ Михайло Апостол. За його словами, нестачу виявили на початку цього року після внутрішньої перевірки у Держрезерві України. Каже, зерна не вистачало на суму понад 800 мільйонів гривень. Для наочності йдеться про таку кількість зерна, для якої знадобилося майже 2700 вагонів. Вдумайтеся. Лише зі складів територіальної структури Держрезерву у Тернопільській області, звідки я родом, зникло пшениці, яка помістилася у 150 вагонів зерновозів. Наразі Національна поліція розпочала кримінальне провадження за статтею «Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». На Тернопільщині розслідуванням справи займалися слідчі обласної нацполіції. В квітні справу передали до обласного управління Служби безпеки України, розповів заступник прокурора Тернопільської області Юрій Табака. У зв'язку з неефективністю досудове розслідування зазначеного кримінального провадження доручено саме слідчим слідчого відділу УСБУ Тернопільської області. Слідством ініційовано проведення суцільної інвентаризації майна. Проводиться за участю представників Держаудитслужби, Державного резерву України та працівників управління Служби безпеки в Тернопільській області. Закінчення зазначеної інвентаризації заплановано орієнтовно кінець червня, початок липня поточного року. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами речника обласного управління Служби безпеки Петра Королюка, коментарі нададуть, коли завершиться слідство. Також ми намагалися взяти коментар у колишнього директора чортківського комбінату хлібопродуктів Петра Стефанюка. Втім, зв'язатися з чоловіком нам не вдалося. У 63 жителів Тернопільщини виявили COVID-19 за добу, серед них 5 медиків. Це найбільша кількість нових випадків за добу в області з початку пандемії, каже епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, найбільше людей захворіло в Тернополі – це 30 осіб, у Шумському районі – 7 нових випадків, у Тернопільському і Збаразькому районах – по 6 випадків, у Лановецькому, Козівському і Бережанському районах – по 5 хворих і по одному новому випадку зафіксували у Бучацькому і Залі районах. Одужали за добу в області 14 людей, серед них один медичний працівник. Ріст захворюваності – це все-таки прояв того, що колективного імунітету як такого, достатнього для захисту від циркуляції цього вірусу, немає. Мені здається, що ліпше нам зараз все-таки перенести цю епідемію в літній час, тому що опірність нашого організму в літній час набагато сильніша, ніж зимою. Зараз менше важких хворих, і не дивлячись на те, що кількість хворих зростає, ми очікуємо, що тяжкість перебігу буде легша. Тяжкість перебігу ще залежить від інфікуючої дози.
інфікуюча доза при можливому, ймовірному контакті з джерелом на відкритому повітрі буде на порядки нижча, аніж інфікуюча доза при контакті в умовах закритого простору, в умовах приміщення. Тому мені здається, що загрози літньої епідемії з точки зору громадського здоров'я набагато менші, аніж загрози отої можливої епідемії осінньо-зимової. За добу, каже Володимир Паничев, зробили 543 тести методом полімеразно-ланцюгової реакції. За його словами, це дослідження допомагає виявити коронавірус у перші дні інфікування. Від початку пандемії цим методом протестували 18 965 осіб. Загалом на Тернопільщині коронавірус виявили у 1605 осіб, з них 1050 людей вже одужали, серед них 246 медиків. Померли через ускладнення від коронавірусу 27 людей. Від початку пандемії найбільше випадків COVID-19 в області зафіксували у Кременецькому районі 421, 323 людини там вже одужали і 8 померли через ускладнення. Тернопіль на другому місці, на сьогодні тут 283 підтверджених випадки, одужали з них 96 осіб і двоє людей померли. Найменше випадків COVID-19 було зареєстровано у Зборівському районі, 4, на сьогодні там одужали троє осіб, каже Володимир Паничев. Загалом, як повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, на сьогодні в Україні 34 984 лабораторно підтверджених випадки COVID-19. Із них 16 033 пацієнти вже одужали, померли 985 людей. 20 тернопільських пенсіонерів облаштовують відпочинкову зону у парку національного відродження в Тернополі. Це учасники соціальної ініціативи «Єднання поколінь», повідомила координаторка ініціативи Ольга Гордієнко. За її словами, пенсіонери щотижня приходять у парк, щоб розчистити грабову алею. Як це відбувається, Діана Ярошенко бачила. Це єдина в Тернополі грабова алея, розповідає пенсіонер Павло Коваль. Каже, хотів би, щоб тут були лавочки і сцена. Ми вирішили тут зробити площадку для зустрічі. Тут, якщо буде два рази в тиждень зустріч, ну, в середу, немає значення. Я все людям то граю, люди співають, трохи танцюють, веселяться. Марії Клебі 68 років. Каже, мешкає неподалік, тому вирішила долучитися до Толоки. Якийсь парк, щоб очистити, щоб було місце для відпочинку. Для жінок з дітьми і для нас, пенсіонерів. Впорядковувати парк пенсіонерам допомагають місцеві підприємці, розповіла координаторка соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко. Каже, один підприємець найняв працівника з мотокосою. Він скошує високі зарослі, а пенсіонери після цього зрізають бур'яни. За її словами, учасники приходитимуть сюди прибирати раз на тиждень. Це, скажімо, така спільна ініціатива. Я тут живу, і мені ця ділянка близька, ми тут гуляємо, і мені хочеться, щоб вона була гарною, так, не сміттям. Ще скажу, що дуже так нас здивувало і неприємно, скажімо так, це присутність шприців, таке от, ну, наркотичні різні там такі ампули і так далі. Оце неприємно. Нам, якщо ми це зробимо ділянку вільно доступною, всі її будуть бачити, люди певних категорій не будуть тут збиратися, так? А там, де вони збираються, ми посадимо щось, знаєте, щоб вони не могли збиратися. Цю алею прибирають другий рік поспіль, каже Ольга Гордієнко. Минулоріч, за її словами, впорядковували квітні. Цього року, каже, почали прибирати пізніше через карантин. Завершити облаштування планують в кінці липня. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами координаторки Ольги Гордієнко, соціальна ініціатива «Єднання поколінь» має близько 200 учасників. Жінка каже, ініціативу створили для соціалізації пенсіонерів у жовтні 2017 року. Під час карантину зустрічаються раз на тиждень. Раніше, за її словами, зустрічалися двічі на тиждень у кінопалаці імені Довженка. Організовували для учасників майстер-класи з кулінарії, писанкарства, робили руханки, організовували інклюзивні покази мод, проводили українські вечорниці. На цьому у мене все. Більше дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.